Привіт всім! Сьогодні ми розкриємо таємниці дикої природи. Хто ж наважиться кинути виклик могутній анаконді? Зустрічайте ягуара, заклятого ворога анаконди. Завдяки своїм потужним щелепам та хитрості, цей великий кіт може перевернути ситуацію на свою користь. А ще є кайман, родич крокодила. Ці люті рептилії можуть змагатися з молодими або невеликими анакондами в епічних водних битвах. Не забуваймо про гарпію. З кігтями, як лещата, цей хижий птах може вихопити менших анаконд прямо з дерев. Навіть люди становлять загрозу, вирубка лісів та полювання ставлять під загрозу цих неймовірних змій. Отже, хоча анаконда може здаватися царицею джунглів, у неї є багато ворогів у дикій природі.